вітання! В ефірі телеканалу «Віка» час європейського простору. У цьому проєкті ми говоримо про різні євроінтеграційні процеси з фахівцями в різних галузях. Тема нашого сьогоднішнього проєкту, тема ефіру, перепрошую, рік без візу. Він, нагадаю, був наданий в Україні від 11 червня 2017 року. Власне, про його переваги, про ризики та перспективи ми говоритимемо з нашими гостями. Сьогодні в студії у нас Ірина Єршова, це головний спеціаліст із зв'язків з громадськістю та ЗМІ Управління Державної міграційної служби України в Черкаській області. Вітаю. Добрий день. Андрій Мельник, президент спортивного клубу карате «Будокан». Доброго дня. І Віктор Євпак, співголова громадської організації «Нові люди Черкаси». Вітаю. Вітаю вас, друзі, раді, що ви до нас завітали. Власне, перше питання у мене до вас, пані Ірина. Ми всі пам'ятаємо шалений ажіотаж з оформленням біометричних паспортів на старті без візу. Власне, яка ситуація зараз? Чи змінилося щось в кращу, у гіршу сторону? От розкажіть. Звичайно, змінилося, і скажемо, почнемо з того, що звичайно запровадження безвізового режиму для громадян України з країнами ЄС спричинило безпрецедентне зростання попиту на оформлення закордонних паспортів. Для порівняння ми можемо взяти цифру, і це буде очевидно, якщо в 2016 році міграційною службою Черкащини було оформлено трішки більше 51 тисячі закордонних паспортів, то в 2017 році ця цифра зросла майже вдвічі, це було понад 99 тисяч закордонних паспортів. І хочу сказати, що тільки 5 місяців закінчується, в принципі, 2018 року, і ця цифра вже складає на оформлення, вже подали заяви понад 51 тисячу черкащан, які охоче хочуть спробувати переваги безвізового режиму, маючи на руках біометричний закордонний паспорт. Серед проблем, на які от нарікали люди, шалені черги. Власне, чи вдалося побороти цю проблему і як з нею боролися чи боретеся зараз? Міграційна служба, в свою чергу, хочу сказати, робить все можливе, щоб умови для того, щоб громадянин прийшов і отримав в комфортних умовах свою адміністративну послугу бажану, робимо все можливе. Для цього були запроваджені додатково встановлені станції для оформлення закордонних паспортів, саме додаткові впроваджено. Тепер жителі районних центрів не мають потреби їхати в обласний центр оформлювати закордонний паспорт. Це саме можна зробити в кожному районному центрі Черкащини, плюс у Білозірській об'єднаній територіальній громаді та й в Черкасах у паспортному сервісі. Стосовно затримок, це питання, звичайно, наболіле було, вони зростали, були досить тривалими таки. Наразі хочу сказати, що міграційною службою і поліграфкомбінатом України було зроблено наступне. Саме ще влітку, в 2017 році, поліграфкомбінат уклав угоду із виробником лінії персоналізації, для того, щоб закупити цю лінію і встановити. Варто зазначити, що це дуже коштовне і довготривале виготовлення саме цієї лінії персоналізації, але все-таки це було зроблено, і в січні 2018 року ця лінія додаткова персоналізації була встановлена, що вплинуло позитивно для скорочення строків саме затримок. Наразі можу сказати, що зараз людина, яка подає документи на оформлення закордонного паспорта в терміновому порядку, вона його отримає за 2-2,5 тижні, а у регламентному порядку їй доведеться почекати 2 місяці, можливо, трішки більше. Дякую, пані Ірино. Додам, друзі, що від початку дії безвізового режиму між Україною та Євросоюзом можливістю поїхати до цих країн без отримання візи скористалося майже 500 000 українців. У профільному відомстві нині констатують невеличкий спад статистики виїздів, але пов'язують це не з туристичним, скажімо так, з несезоном. Ось, у перші місяці дії безвізу в середньому прикордонники пропускали до Євросоюзу до 80 тисяч українців за місяць. У листопаді 2017 року цей показник становив 32,5 тисячі людей, а від початку квітня 2018 року – близько 26 тисяч громадян України. Власне, серед тих, хто скористався безвізом, і співголова громадської організації «Нові люди Черкащини» Віктор Євпак. Знаю, ви маєте за плечима величезний досвід подорожей.
Власне, що змінилося з впровадженням безвізу? От що особисто для вас змінилося? Можливо, порівняйте, як то було до і як зараз? Дуже велика різниця, звичайно, і як для мене, так і для будь-якого іншого пересічного громадянина України. Ви знаєте, у мене вже до запровадження візового режиму був вже третій паспорт, закордонний паспорт. Тому що перші два, вони закінчилися сторінки з різними візами, і більшість з них було це різні європейські візи або шенгенські візи і так далі. І справді, коли ти йдеш в посольство, відношення до тебе в посольстві і процедури, починаючи від охоронця перед дверима і закінчуючи консулами, дуже таке, як до людини з країни третього світу. І це досить принизливо йти і благати, і по умовчанню всі посольства відносять до українців як до потенційних емігрантів. І ти повинен доказати своїми документами, своїми банківськими виписками, своїми виписками від роботодавця протилежне. І це весь час ти доказуєш всім, що ти непогана людина. Зараз, і це також дуже сильно обмежило людей. Зараз, коли відкрилися кордони і, можливо, їздити без віз до шенгенської зони, це дало людям певний рівень свободи, підняло рівень гідності, що ми стали десь на одну щабель з іншими країнами і європейцями, ми вільно пересуваємося, ми більше практикуємо своє конституційне право на вільне пересування. І це справді дуже класно. Тільки вчора я повернувся з візиту в Німеччину, який тривав тільки два дні, нас запросили як експертів навчати німецьку молоді, як починати IT-стартапи. І я викладав там зі своїм партнером, і ми приїхали туди швидко, це був класний дводенний візит, і я не переживав за візи, не переживав за черги, я просто сів на літак, приїхав і приїхав назад в Україну. Тобто вже нема оцих стресів, нема таких? Ні. Недовіри, правильно, від працівників. Якою зараз є ситуація з оформленням біометричних паспортів в Україні, і як безвіз сприяв затвердженню інших важливих реформ? Перші результати, прогнози для майбутнього безвізового режиму нам прокоментувала виконавчий директор громадської організації «Європа без бар'єрів» Ірина Сушко. Пропоную, друзі, нам послухати фахівчиню. В першу чергу можемо говорити про те, що статистика, яку сьогодні і веде в першу чергу країни-члени Європейського Союзу, говорить про те, що кількість тих громадян, які перевищили термін свого перебування, будемо казати, називати такі коректні терміни, це overstay, що він дещо підвищився, але ще тримається тієї планки, тієї межі, яка не підштовхує Європейський Союз до запровадження, наприклад, механізму призупинення. Ну, тобто вона не є аж надто такою, скажімо, ризикованою, да, водночас тривожною. На сьогоднішній день ми можемо говорити, що дійсно українці не змогли, скажімо, бути в тій мірі мобільними, в якій ми очікували. Чому? Цьому були дві причини. По-перше, якщо ви пам'ятаєте, минулого року була фактично велика проблема з отриманням біометричних паспортів закордонних, які, власне, уможливлювали користування безвізовим режимом. Друга причина – це, власне, те, що наші люди не мають достатньо коштів, які би вони могли витратити на те, щоб поїхати просто подивитися країни Європейського Союзу. Адже не забуваємо, що безвізовий режим – це, власне, для тих, і більшою мірою для тих громадян, які хочуть скористатися безвізом з туристичною метою. Станом на сьогоднішній день, тобто на кінець, фактично, другу половину травня 2018 року, півмільйона людей скористались безвізовим режимом. Саме безвіз, який так підтримувало українське суспільство, виявився тим ефективним інструментом впливу на просування непопулярних і чутливих реформ, зокрема у сфері боротьби з корупцією, що Європейський Союз почав вже, я би сказала, надто покладатися
на позитивний потенціал безвізу як інструменту цього просування реформ. Треба визнати, що вже оцей батіг скасування безвізового режиму, він, звісно, то залишився. Да, механізм призупинення, який був паралельно запроваджений разом з безвізом, він вміщує критерії, в якому йде мова про те, що якщо країна, ну, зокрема наша Україна, буде показувати дуже сильний відкат у реформах, зокрема в боротьбі з корупцією, то цілком може постати питання про знову впровадження візового режиму. Але повинна сказати, що немає індикаторів, немає, власне, чітких, ну, скажімо, формулювань того, де отой, оте вимірювання, да, ота оцінка того, чи це прогрес достатній чи недостатній, настільки він достатній. Тому відверто кажучи, що от відсутність цих жорстких, конкретних індикаторів, вона часто буде переходити швидше в політичну площину, і це є і слабкість з одного боку. Ви розумієте, та? Тому що це може бути елемент маніпуляції. З іншого боку, і сила, тому що на цьому можна буде постійно, ну, якби нарощувати сили і працювати далі. Інша справа з такими дуже чіткими критеріями, які містяться у механізмі призупинення, як, наприклад, кількість, там, скажімо, відмов під час перетину кордону. От якраз в механізмі призупинення чітко є формулювання, що якщо у порівнянні з попередніми двома місяцями кількість відмов зросте на 50%, це є вже, ну, якби привід до того, що одна з країн чи весь Європейський Союз може поставити питання про скасування безвізового режиму. Бачимо тут, що тут дуже чіткий є такий критерій, який оминути чи зманіпулювати ним дуже складно. І тому я думаю, що вже час подякувати безвізовому режиму, залишити його в спокої і не прив'язувати його до боротьби з корупцією, бо нічого ми через нього вже не вичавимо, а радше працювати в полі іншого документу, угоди про асоціацію з ЄС, та? І, власне, далі вимальовуються інші перспективи, інші програми, інші проекти з Європейським Союзом, які здатні підштовхувати уряд до, знову ж таки, просування вперед і, зокрема, боротьби з корупцією. Досить така цікава, ґрунтовна, фахова думка. Друзі, можливо, маєте що додати? Я вважаю, що Україна потребує зовнішнього тиску наших західних партнерів. І раніше це був політичний тиск, економічний тиск. Зараз він переріс на такий тиск, коли західні партнери дають нам якісь пряники, які потрібні суспільству, і суспільство тягне далі ці реформи, вимагає цих реформ, класних речей від держави, і отримує від наших західних партнерів такі класні речі, як безвізовий режим. Я думаю, що наступним буде якийсь просування в темі антикорупційного суду і так далі, і так далі. І закликають далі наших західних партнерів використовувати такий метод, тому що справді він дієвий. Дякую. Можливо, ще хтось? Добре, продовжимо. Впровадження безвізу змінило життя багатьох галузь. На виняток і спортивна. Пан Андрію, знаю, у вас шалений досвід виховання чемпіонів, і, знову ж таки, ви їх неодноразово возили на змагання, міжнародні змагання. І ось наскільки зручними стали для вас ось ці зміни, особливо в контексті таких групових виїздів? Так, звичайно, змінилося багато, але на краще. У 2013 році, я пам'ятаю, ми їхали в Італію, в Тревілі, в Бергамо, там був чемпіонат світу. От, і я віз команду 11 чоловік. І, да, 11 чоловік. І були такі, були в нас візи, ми відкрили, але нас відкривали, ну, візи всіх відкриті, але були такі случаї не тільки там по наших федераціях, по інших, що візи не відкрили, людей не попередили і висаджували
соответственно, на границі. Ну і тренера також. Тобто команда повністю составом не доїжджала. Друге, у нас було, ми їхали в Румунію. В прошлому році ми їздили в Румунію на чемпіонат світу, теж в Румунії було. І ми приїхали до границі, а в перевозчика не було, якби не було документів соответствуючих на перевезення. Ну, тому тут якби не до безвізу, але теж їздили на чемпіонат Європи в Італію. От, і коли ми проїжджали, то ну, не було проблем перетину кордону. Тому я не бачу, ну, тут нічого такого. Головне всіх тримати на пульсі, щоб ми могли перетинати. Ну, це дуже зручна річ. Багато людей, що на відпочинок, що можуть поїхати в Європу без візи, тому що це лишні витрати коштів, це надання послуг, це не в цей час. Сьогоднішній – це лишні кошти, витрата лишніх коштів. Тому безвіз – це дуже зручна річ. Пан Віктор наголосив, що навіть ставлення змінилося до українців. От ви відчули? Відчули, але все одно до України трошки інше, правда, ставлення. Ну, не так. Нам потрібно змінити це тут всередині, щоб до нас ставились там. Але все ж таки зрушення маємо, правильно? Так, звичайно, маємо і в кращу сторону. Це дуже добре. Ну, я думаю, якщо ми будемо подорожувати, бачити, вчитися хорошому від наших європейських друзів, і ми самі будемо ставати на той самий рівень культури, і освіченості, і розуміння, і толерантності, і тоді ми будемо спокійно подорожувати, і нас буде ще краще і краще сприймати в Європі. Тобто тут ще і бажання самих людей має бути наших, правильно? Так. Розвиватися. І коли вони подорожують, вони просто не бачать, що можна по-іншому. Вони звикли до цього статус-кво, і в нашій культурі такі речі прийнятні. От вони починали зараз безвізово подорожувати, бачать, а в інших країнах такі речі, як ми говоримо, як ми себе ведемо в публічних місцях, як ми там кидаємо на сміття, це ненормально. Тому, може, давайте задумаємось і будемо працювати над собою і привозити ці гарні якості до нас і виховувати своїх дітей так само, щоб було нормально, коли ми їдемо туди і веземо з собою позитивну культуру України, а не негативну. Тобто ось такі от виїзди, безвіз – це своєрідне капіталовкладення в розвиток і нашої країни, правильно? Звичайно. Дякую. Друзі, додам, що за даними Національної туристичної організації, наші співвітчизники минулоріч 28 мільйонів разів, що на 5 мільйонів разів більше, ніж у попередні роки, перетнули кордон. От, пане Вікторе, знову ж таки, хочу вас запитати, на вашу думку, чи це великий поштовх для країни, от впровадження саме безвізу, таких глобальних, якщо брати аспектах? Так, звичайно. Тому що в світ вже давно немає кордонів в усьому іншому. Тому ці фізичні кордони в тому, як ми подорожуємо, також повинні зникати. За кордоном вже такого розуміння немає там в Англії, в Америці, що треба якусь візу. От зараз до нас приїздять наші партнери з Великобританії, і там один є новозеландець. І він раптом дізнався, що треба ж в Україну візу. І я думаю, навіщо Україна запровадила візи для Новозеландії? Хто там з Новозеландії буде емігрувати і ставати нелегальним іммігрантом в Україні? Це інше питання. Але дивіться, якщо ми можемо взяти любий фільм, взяти любу інформацію, взяти курс онлайн Гарварда, Стенфорда і так далі, чому ми не можемо поїхати і побачити це? Від цього виграє економіка. Звичайно, будуть такі люди, які побачать, закохаються в ту культуру, яка вже більш прогресивна, і ту демократію, яка розвивається століттями, а наші демократії там 27-28 років, і там побажають залишитися. Будуть такі, які побачать, що вони все рівно чужі там. Нас там ніхто не чекає і ніхто з відкритими руками не чекає, щоб ми там осіли і працювали. Там їх свої люди. Вони приїздять сюди з цими класними якостями і з бажаннями якихось змін. Вони будуть брати приклад там і бізнесовий, і економічний. Зараз, наприклад, ми
У нас є така громадська ініціатива «Фудхакер», ми допомагаємо людям худнути і так далі. Ми зараз їдемо в Лондон дивитися, як працюють ресторани подібного гатунку в Лондоні, щоб взяти там приклади звідти і привезти їх в Черкаси, відкривати «Фудхакер-кафе» тут в Черкаси. Так само багато і з IT-сфери, і з іншої сфери. Від цього росте економіка. Бачите, більше людей почало подорожувати, і виникла потреба в лоукостерах, тому що не всі люди можуть собі дозволити там квитки за 500-600 доларів. І починають заходити лоукостери, і вже є тиск знизу, з людей, щоб Ryanair зайшов, щоб Wizz Air працював далі, і так далі, щоб людина могла не за 500 доларів, а за 50 доларів, там, позбиравши там 2-3 місяці, поїхати в той самий Будапешт, де я жив і навчався 4 роки, прекрасніше місто, дуже рекомендую, ту саму Прагу, Варшаву, Центральну Європу, в Париж на день злітати, якщо там якийсь концерт класний, от ми будемо їхати на концерт U2 з дружиною, в Париж. Взяли, купили квитки, не думаємо про візи. І це я хочу, щоб у кожної людини в Україні була така можливість. Друзі, чи ви погоджуєтесь з цією думкою? Абсолютно. Звичайно. От, пане Андрію, а як ви думаєте, ось теж запровадження без візу, наскільки це цінні перспективи для підростаючого покоління, там, спортсменів, там, людей культури і так далі? Ну, я думаю, що самперед зростання культури. Для нас ми повинні міняти, я ще раз наголошую, тут знутрі, всередині наших дітей, воспитувати наших дітей. У мене сину 4,5 рочки, такі дітки до мене ходять, з 3 до 5 є група, яких я виховую, заставляю поважати батьків і заставляю їх виконувати, наголосити те же сміття, викидувати в той же мусор. Тому мусорні баки. Тому я хочу наголосити ще раз, що це все залежить від нас, як ми воспитаємо, виховуємо, верніше, наших дітей, так надалі і буде наша держава. Багато до мене приїжджали теж знайомі спортсмени, але з Германії. І коли ми відпочивали на природі, вони були дуже здивовані, тому що там багато було сміття, і наші, як зазвичай, всі покидають все, вони приходять з пакетом, все собирають, що зараз нам штраф зроблять. Я посміявся, але якби я їх підтримую в цьому плані, що потрібно за собою слідкувати, це саме перше, це дійсно культурне збагачення нашої держави повинно бути. Спасибі. Останнім часом, друзі, безвіз дуже щільно пов'язує з трудовою міграцією. Хоча він не дає права на працевлаштування в Євросоюзі, як ми знаємо. Вікторе, от на вашу думку, чи не свідчить зростання міграційних настроїв потенційної загрози для безвізового режиму? Я думаю, що треба вивчати це питання, і я не є експертом, може колежанка може з цього питання більше сказати, але мені здається, зростання трудової міграції, особливо в країні, при кордоні з Україною, наприклад, як Польща, вони пов'язані не тільки з питанням відкритих кордонів і безвізового режиму Шенгенської зони, а також з конкретною політикою Польщі для прийняття цих людей. Є ціла компанія, є ціла політика, міжнародна політика стосовно України, щоб залучати українську дешеву робочу силу на підприємства, на заводи, і по простій візі там неможливо, це є порушенням закону. Тобто вони легше почали давати робочі візи. А чому це виникло питання? Тому що багато поляків поїхали далі, в Західну Європу. Якщо ви поїдете в Лондон, а я там їжджу дуже часто, у мене там і бізнес зареєстрований, все, то більше обслуговуючого персоналу там це поляки, будівництво це поляки. І коли ця ніша вакуум утворилася в Польщі, її треба було замінити Україну. Українці поїдуть до Польщі, треба буде шукати і відкривати наші кордони для якоїсь іншої країни. І це дуже класно, я це вітаю, тому що наша країна дуже гомогенна. У нас всі люди однакові. Ми, коли їдемо до Західної Європи, ми бачимо, що там класний колорит людей. І це треба також змінювати, щоб ми приймали класно і показували правила працевлаштування, роботи інших націй, які хочуть приїхати і шукати свого кращого майбутнього в Україні. І заміщати ті вільні місця, які утворили
відновилися за рахунок того, що українці поїхали там далі. І хочу сказати, дивіться, в нашій країні дуже багато потенціалу, і це більш всього зв'язано з нашими розумними і працьовитими людьми, які, наприклад, виїжджають за кордон. А є цілі країни, наприклад, як Вірменія, які живуть за рахунок того, що іммігранти висилають назад гроші. Ну це також якийсь прибуток для України, що деякі люди виїжджають, вони там працюють, вони висилають своїм близьким рідним валюту, яка освоюється тут, а не в якихось офшорах. Тому я бачу більш позитивного, ніж негативного в тому, що відкриваються кордони і є свобода пересування людей. Дякую. Тут, я думаю, доречно нагадати про очікувані зміни правил безвізу. З 2021 року Євросоюз змінює систему контролю на своїх кордонах. Змін буде одразу декілька. Для тих іноземців, які нині їздять в ЄС за безвізом, буде запущена європейська система авторизації та інформації щодо подорожі. За цим проектом громадяни безвізових країн для поїздки до Євросоюзу будуть зобов'язані проходити так звану платну авторизацію, передавати до ЄС свої дані. І за цю обробку цих даних мають сплачувати 7 євро. Власне, детальніше про це розповіла фахівчиня громадської організації «Європа без бар'єрів» Ірина Сушко. Я думаю, давайте її послухаємо. Іде мова про впровадження Європейським Союзом системи поїздок ETIAS, яка, скажімо, передбачена в першу чергу для того, щоб поставити додатковий фільтр в системі безпеки, причому не лише для того, щоб громадяни ЄС почували себе більш безпечно, але й щоб мандрівники з третіх країн, з безвізових країн, які приїжджали до Європейського Союзу, теж почували себе в безпеці. Оця система онлайн попередньої онлайн-реєстрації, вона впроваджується не для того, щоб там зробити ще більш складнішим життя громадян, які нещодавно отримали право на безвізові поїздки, а це не треба було б сприймати більше міру як спосіб мінімізувати ризики, які йдуть сьогодні від глобалізованого світу, від тероризму, організованої злочинності і інших отаких поганих речей та і явищ. Потрібно буде зайти в цю онлайн-реєстрацію, пройти її цю реєстрацію, заплатити 7 євро і на 3 роки фактично мати можливість поїздок до Європейського Союзу. Пані Ірино, власне, кілька слів, що ви думаєте про цю платну авторизацію, наскільки вона проживеться, наскільки вона є доречною, на вашу думку? Не можу коментувати з цього приводу, адже міграційна служба займається зовсім іншим питанням, це документуванням саме громадян України, які мають наміри спробувати безвізовий режим. Але варто, звичайно, зазначити, що все-таки ключовою вимогою зараз безвізового режиму є виключно приватні поїздки, і час перебування українця в країнах ЄС повинен становити не більше 90 діб протягом 180. І саме обчислити дозволений строк перебування за кордоном кожен громадянин може, зайшовши на сайт Державної міграційної служби, і скористатися послугою онлайн-сервісу «Міграційний калькулятор». Я думаю, це буде дуже зручно і доречно. А загалом, ви як людина, яка тримаєте руку на пульсі, що можете сказати про настрої населення, як вони змінилися за рік от впровадження безвізу, чи змінилися взагалі? Варто говорити про те, що змінилося, і змінилося в той бік, що дуже багато людей, саме ми бачимо по статистиці, що вдвічі кількість людей зросла, які захотіли оформити собі біометричний паспорт, щоб саме поїхати за кордон в Європу без візи. І, звичайно, варто говорити про те, що люди прагнуть побачити світ, перед ними відкрилися великі можливості, і вони хочуть скористатися цими можливостями. А ми, в свою чергу, як міграційна служба, допомагаємо в цьому. І, звичайно, створюємо, дослухаємося до кожного, і ми відкриті для кожного, і хочемо створити умови комфортні для того, щоб людина оформила і отримала свій документ.
працівники міграційної служби, як вони вживалися з цими ноу-хау, скажімо так, наскільки це ускладнило вашу роботу? Звичайно, було складно, тому що спочатку до впровадження електронної черги у підрозділах міграційної служби збиралася величезна жива черга. Це було дуже некомфортно і самим громадянам, і велике навантаження було на працівників міграційної служби. Але варто зазначити, що восени 2017 року була у підрозділах, які розміщені на території міста Черкаси, була впроваджена повноцінна електронна черга, запис до якої здійснюється трьома способами, тобто впорядкувалася черга. Це комфортно і людині, яка планує оформити документ, і працівнику міграційної служби. Адже вже немає такої великої черги, немає поняття в нас живої черги, в нас є поточна черга. Це, звичайно, береться теж талон в терміналі, в підрозділі. Все впорядковано, все комфортно і, думаю, дуже зручно і доступно для всіх. Дякую. Друзі, на жаль, ефірний час дуже швидко вичерпався, тема дуже цікава. Нагадаю, друзі, сьогодні темою нашого ефіру був рік без візу в Україні. Власне, хоч і поверхово, але дослідили процес впровадження, перспективи, позитиви, негативи цього явища. Ну і зрозуміло, що більше таки за, ніж проти. Гостями нашого сьогоднішнього ефіру була Ірина Єршова, головний спеціаліст із зв'язків громадськістю та засобів масової інформації Управління Державної міграційної служби України, Андрій Мельник, президент спортивного клубу карате «Будокан», та Віктор Євпак, співголова громадської організації «Нові люди Черкаси». Друзі, я вам дякую за таку ґрунтовну розмову. Думаю, не востаннє ми бачимо вас у нас в ефірі. Глядачі, з вами ми побачимося вже за кілька днів в ефірі телеканалу «Віка».